в Україні, попри скромні цифри вакцинованих, відсьогодні має стартувати другий етап імунізації. Більше про це розпитаємо у начальника відділу первинної медико-санітарної допомоги Департаменту охорони здоров'я КМДА. Пан Василь Животинюк зараз на зв'язку із нами. Доброго дня вам. Добрий день. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, найперше, скільки вдалося щепити на першому етапі? Ну, на першому етапі ми щеплювали медичних працівників, як ковідних лікарень, так і нековідних лікарень. На даний час він ще продовжується. Сьогодні практично щеплюється Академія медичних наук України, ці інститути, інститут раку, інститут пульмонології. Доволі ще велика когорта таких медичних працівників продовжують щеплюватися. А розкажіть, будь ласка, детальніше. На даний час до 6 тисяч медиків щеплено. Так, почули вас тут. Скажіть, будь ласка, а які стаціонарні пункти відкрили? Скільки їх? Скільки медперсоналу залучили до другого етапу? І як це змінить обсяги імунізації? Медичних працівників, як ви вже знаєте, ми щеплювали мобільними бригадами. Тобто мобільні бригади виїжджають на місце у медичний заклад і там проводять щеплення. Так, сьогоднішнього числа вже стартував новий етап, пункти щеплення запрацювали. На п'ятницю ми маємо навчені 32 пункти щеплення по місту Києву. І сьогодні вони всі отримали вакцину і приступають до роботи перший день. Це пункти щеплення відкриваються на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. У нас таких 28, плюс студентська поліклініка, 29-й заклад. З 32 пунктів у них норма в день до 30 щеплень провести. І починаємо з категорії 80+. Це єдина категорія, ну, наскільки... яка буде вакцинуватися вже з цього тижня? Чи ще хтось, от крім цих людей старшого віку, може і буде ота паралельна імунізація, про яку говорять у міністерстві? Може і бути щеплена категорія медичних працівників первинних закладів і категорія 80+. На даний час ми тільки її почали, тому сьогоднішнього числа почали. Тому говорить про інші категорії, поки на цей тиждень навряд чи доцільно. І трошки забігаючи наперед, скажіть, що із залишковими дозами, які призначені для другого етапу? Чи це категорія, де відмови будуть навряд чи? Ну от скажіть, як продумані нюанси на той випадок, якщо в ампулі буде залишатися сироватка? Для Києва це доволі така доволі неактуальна тема, тому що залишкові дози у нас це номінальні, мніми залишкові дози. У нас завжди є медичний працівник під рукою, якого який ту залишкову дозу візьме. На даний час, от сьогодні, зокрема, три чоловіки тільки на залишкову дозу воїнів АТО. Я направив тільки три чоловіки. Інших по інших закладах на цю годину залишкових доз не існує. А до цієї, якщо такі дози, у нас залишаються, і ще раз повторюю, ми їх використовуємо практично в першу чергу. Вона розрахована на того самого медичного працівника. І як правило, ми цими категоріями їх і покривали. Дякуємо вам за відповіді, за роз'яснення, участь, що знайшли час для Київ Ньюзрум. Отже, це був Василь Животинюк, начальник відділу первинної медико-санітарної допомоги Департаменту охорони здоров'я КМДА. От говорили ми про старт другого етапу вакцинації. 32 стаціонарні пункти по Києву, зокрема, запрацювали, щеплюють там, зокрема, здебільшого людей за 80.